Кіберфахівці Служби безпеки викрили ворожого поплічника, який зливав посадовцю терористичної організації ДНР локації Сил оборони на тимчасово окупованій частині Донеччини. Саме за його розвідінформацією ворог планував нанести ракетно-дронові удари по позиціям українських військових. За даними слідства, уродженець Російської Федерації, який проживає на території тимчасово окупованого Донецька, з серпня 2022 року працює на ворога. Він передавав розвідувальну інформацію зв'язковому посадовцю Народної міліції ДНР, на якого ініціативно вийшов через заборонену соцмережу ВКонтакті. Для збору даних він використовував власних знайомих, в яких вивідував місця тимчасового базування українських захисників у різних населених пунктах. Комунікацію з окупантами зловмисник підтримував через месенджери, відправляв опис місць базування підрозділів Сил оборони та електронні карти з нанесеними геолокаціями. Крім того, СБУ встановлено, що ворожий поплічник волонтерить для окупаційних підрозділів РФ. Він неодноразово оголошував збір на військову амуніцію, радіостанції, цифрові приціли і квадрокоптери. Крім того, встановлено, що ворожий поплічник волонтерить для окупаційних підрозділів РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранти заочно про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 3 статті 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за частиною 1 статті 111 прим. 2 – це пособництво державі-агресору. Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території, йому загрожує до 12 років ув'язнення. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.